Здоров'я – найбільша цінність людини, саме тому його збереження повинно бути пріоритетом для влади. Свій варіант піклування здоров'ям жителів громади запропонувала Полянська об'єднана громада. Ми хочемо впровадити таку систему управління здоров'ям, де людина, яка з народження і до всієї протяжності життя, вона буде під чітким контролем лікаря, але в електронному вигляді. Ми хочемо зараз закупити обладнання, яке буде діагностувати і дає можливість. Є таке обладнання в Україні. І наші вчені його розробили. Є діагностичне обладнання, яке недорого коштує і дає можливість діагностувати ті хвороби, які ще будуть тільки через декілька років розвиватися у людини. Тобто ми хочемо йти на упередження хвороби. Оскільки в країні триває медична реформа, потрібно йти в ногу з часом та навіть діяти на випередження, адже можливостей для розвитку в об'єднаних громадах значно більше. Ці громади мають особливим, по-перше, вони являються якби виконавчими органами на місцях, і відкриваються для них надзвичайно широкі можливості по реалізації тих завдань, які, в принципі, стоять, об'єктивних завдань, які стоять перед громадою. Це надзвичайно важливе зараз питання, тому що, по-перше, здоров'я людини – це по-перше. І людина сама по собі є як інтелект, так і трудовий капітал. І саме люди спрямовані на реалізацію, по-перше, економіки держави і забезпечення її розвитку. Медицина – галузь наукової та практичної діяльності, а тому, об'єднавши зусилля лікарів, науковців та навіть дипломатів, можна досягти гарних результатів. Той механізм, де відтворення здоров'я, ще й приводить до того, що збільшується капітал громади. Бо капітал громади – то є економічна основа для зростання і для розвитку. Ми показуємо, як проблему перетворити в драйвер, в двигун для росту. Кінцевим результатом сьогоднішньої конференції буде підписання резолюції між Полянською об'єднаною територіальною громадою, Національною академією наук України, Ужгородським національним університетом, Дебрецинським технічним університетом і Кошицьким технічним університетом про пілотний проект, проведення пілотного проекту у Полянській об'єднаній територіальній громаді. Без креативних ідей, пошуку нової моделі збереження здоров'я з викликами, які диктує час, не впоратись, однак для цього на першому місці має бути турбота про кожну людину.